Цирк без тварин. Вихідними десятки дніпрян протестували під стінами Дніпропетровського державного цирку. Причина – розважати містян приїхав звіринець братів Гартнерів. За словами активістів, німецькі артисти відомі сумними і скандальними історіями роботи із підопічними. До Дніпра цирк привіз одного із 9 індійських слонів, а також дресированих собак, коней і кенгуру. Этот цирк более известен, да, за то, насколько жестоко он относится ко всем животным, но были нюансы, потому что слон упал с 2-метровой высоты и все равно идет в эксплуатацию, и все равно используется. Дикие животные, они свободолюбивые, и дрессировка заключается в том, что их движение, например, слонов связывают с самого маленького, пока слоненок маленький, и ломают его волю. Дети не должны видеть страдания других и считать это нормой. Мітингарі вимагали від депутатів Верховної Ради прискорити впровадження заборони на звіринці. Позиція представників цирку не така категорична. Вони згодні, що контролювати, регулювати використання тварин дійсно треба. Повна ж заборона знищить українські цирки. Україна йде на вимоги сучасності Європи. Можливо, і заборонять. У нас буде 3 етапи. Перший етап – цирк без тварин. Другий етап – цирк без глядача та грошей. І третій етап – Дніпро без цирку. Не буде цирк без тварин в Україні. У нас закони, які у вас нету, і які у вас повинні бути. І за це відбувається вся ця історія. Поэтому зоозащитники не сделали законы, неправильное задержание зверей в цирке вообще. Это виноваты они, министр культуры и, конечно, директора цирка. Поэтому никаких законов нет. Из-за этого происходит такая проблема. Зазначу, що офіційно виступи на циркових манежах диких тварин повністю заборонені в Австрії, Нідерландах, Бельгії, Великій Британії, кількох містах Німеччини. Болівія, Греція і Данія заборонили циркові виступи всіх тварин, свійських у тому числі.